вас. Роботи в ефірі продовжує щотижнева підсумкова інформаційна програма «Флот за тиждень». Військово-морські сили, як і всі решта види та роди військ Збройних сил України та інші складові сил оборони, взяли участь у проведенні стратегічних командно-штабних навчань «Об'єднані зусилля 2021». Кораблі та катери зі складу корабельної десантної групи здійснили перехід морем, відпрацювали низку тренувань та здійснили вогневу підтримку висадки морського десанту на необладнану ділянку узбережжя. В межах стратегічних командно-штабних навчань «Об'єднані зусилля 2021» практичні завдання в морі виконували і корабельні тактичні групи Військово-морських сил Збройних сил України. Кораблі та катери зі складу корабельної десантної групи відпрацьовували протидію противнику в морі. Під прикриттям авіації морські піхотинці штурмували узбережжя та займали оборону, а корабельна група підтримувала їх вогнем. Одна з визначених корабельно-катерних груп здійснила перехід морем у строях та ордерах. Відпрацювала організацію протиповітряної та протикатерної оборони, артилерійські стрільби, заходи протипідводно-диверсійної боротьби, висадку морського десанту на необладнану ділянку узбережжя. Усі заходи проводились у тісній взаємодії з учасниками інших компонентів навчань під чітким керівництвом органів управління стратегічного та оперативного рівнів. Під час проведення стратегічного командно-штабного навчання «Об'єднані зусилля» проводився комплекс тактичних навчань з корабельно-катерним складом Військово-морських сил. Навчання проводились в північно-західній частині Чорного моря та в пунктах базування. До навчань залучались корабельний катерний склад Військово-морських сил, підрозділи морської піхоти, морської авіації, авіації повітряних сил, катери Державної прикордонної служби. Управління тактичними групами здійснювалося з морського командування, і в свою чергу командні пункти тактичних груп управляли приданими силами. Одна з тактичних груп під прикриттям морської авіації та повітряних сил відбила напад умовного противника. За умовами навчань противник використовує засоби радіоелектронної боротьби та має перевагу в повітрі та в морі. Використовували корабельний склад Військово-морських сил, який діє у якості противника. Маневрування кораблів в строях та ордерах відбувалося на англійській мові відповідно до сигналів МТП. Особовий склад мав чудову нагоду не тільки побачити, а й безпосередньо прийняти участь у даних маневрах, чим підвищити свою морську практику. Перед десантуванням морської піхоти команди цієї корабельної тактичної групи розвідали можливості противника на ділянці висадки морської піхоти та за допомогою штатного озброєння знищили вогневі засоби ворога. До наступного тактичного епізоду «Бій за висадку» долучалась авіація повітряних сил, а також вертольоти вогневої підтримки морської авіації. Висадку морського десанту на необладнане узбережжя було здійснено морським та повітряним способами. Фінальним етапом корабельних десантних навчань було проведення практичних бойових стрільб з метою підтримки військ, які діють на приморському напрямку, що було виконано в похідному строю практично всіх задіяних кораблів та катерів. Відпрацьовувалось начальні питання з тактичного розгортання корабельно-катерного складу. Універсальна оборона на переході морем, висадка повітряного та морського десанту на необладнане узбережжя, підтримка військ, що діють на приморському напрямку, тощо. Окрім стратегічного командно-штабного навчання, Військово-морські сили України взяли участь і у двосторонніх українсько-румунських навчаннях «Ріверайн-2021», які проходили цими днями в гирлі річки Дунай та були спрямовані на зміцнення регіональної безпеки і поліпшення взаємодії між флотами та підрозділами прикордонних служб України і Румунії. Річка Дунай – одна з найбільших рік Європи, яка впадає в Чорне море. Вона є важливим судноплавним напрямком цього регіону і має велике економічне значення для всіх придунайських країн. По гирлі Дунаю проходить державний кордон між Україною та Румунією. І саме на цій ділянці судноплавства з 2018 року проводяться спільні українсько-румунські військово-морські навчання серії «Ріверайн», участь у яких беруть як кораблі військово-морських сил, так і прикордонної служби обох країн.
На переході до місця призначення корабельно-катерну групу Військово-морських сил України зустрічає катер прикордонної поліції Румунії та супроводжує до міста Тульча для участі в урочистому відкритті навчань. На причалі вишикувались учасники цьогорічного Ріверайну. Урочистості розпочалися з виконання Державного гімну України. Та Державного гімну Румунії. Учасників маневрів привітали командувачі флотів. Контрадмірал Олексій Нейшпапа, командувач українського військового флоту, зауважив, що ці вже щорічні військово-морські навчання засвідчують дружбу і партнерство обох країн та розуміння важливості забезпечення безпеки у річкових секторах та протоках. А самі маневри стали гарною нагодою підвищення рівня взаємосумісності, вдосконалення спроможностей та відпрацювання міжнародних стандартів взаємодії. В навчаннях беруть участь більше 15 катерів, підрозділи морської піхоти Румунії та України, кораблі прикордонної служби. Це ще раз показує, що ми stronger together. Тільки так ми зможемо досягти міру і стабільності на рідній землі, забезпечити вільне судоплавство і недоторканність державного кордону. Провокарне шаменіцерля актуале. Сучасні виклики та загрози, такі як тероризм, нелегальна міграція чи пандемія, змушують нас діяти разом. Ріверіан 2021 стає необхідним інструментом спільної підготовки військово-морських сил наших країн. Почавши з навчання невеликого масштабу кілька років тому, навіть за нинішніх обмежень через пандемію, ми маємо намір збільшити не лише кількість та сили учасників, а й рівень складності навчань. Як і раніше, Ріверіан – це можливість тренуватися у реальних умовах та ділитися своїми знаннями і досвідом. Після урочистостей командувачі обох флотів відповіли на запитання журналістів. Задача цих навчань – це підтримка безпеки судноплавства по нашій річці, забезпечення економік наших держав, і не тільки наших держав, а й країн Європи, де ця річка теж знаходиться. Наші флоти і наші прикордонні служби повинні працювати разом, щоб забезпечити цю безпеку, судноплавство та захист інтересів нашої країни. Керівники сторін навчання остаточно узгодили план дій і завдання перед початком активної фази Ріверайну, а командувачі флотів обмінялися пам'ятними сувенірами та сфотографувалися на добру згадку. У другий день маневрів учасники двосторонніх українсько-румунських навчань «Ріверайн-2021» відпрацювали низку тактичних епізодів, найбільш динамічним з яких стала висадка десанту на ділянку берега ріки Дуна. За легендою, противник захопив важливий інфраструктурний об'єкт на одному з берегів річки. Для його деблокування командуванням було сплановано та проведено висадку тактичного десанту. На початковому етапі підрозділ морської піхоти прибув на вертольоті Мі-8 у визначений район. Після десантування посадковим способом морпіхи виявили і знищили сили противника, закріпились на ділянці узбережжя та утримували його до підходу основних сил. Тим часом інший підрозділ висадився на необладнану ділянку берега з десантного катера «Сватова». Об'єднавшись, морські піхотинці звільнили захоплений ворогом об'єкт та надали змогу відновити його роботу. Цього ж дня учасники навчання відпрацювали проводку кораблів за тралами по замінованій ділянці русла ріки. Тактичне маневрування, доглядову операцію та рятування людини, що опинилася за бортом. Спільні дії українських та румунських військовослужбовців продемонстрували високу взаємосумісність сил оборони двох країн та спроможність якісно виконувати завдання з дотримання необхідного рівня безпеки в регіоні. Малий броньований артилерійський катер «Гюрза-М» для Військово-морських сил Збройних сил України спустили на воду.
Розроблений і спроєктований МБАК на столичному заводі Кузі-на-Рибальському, виготовлений на оборонне держзамовлення. Це вже восьма гюрза, яка стане на оборону нашої країни. Підприємство «Кузня на Рибальському» спустило на воду восьмий броньований артилерійський катер «Гюрза-М». В урочистостях взяли участь представники військово-морських сил та Міністерства оборони, а також колишній секретар РНБО Олександр Турчинов. Це дійсно дуже важлива подія і для трудового колективу «Кузня на Рибальському», і для України. Одного з останніх підприємств, яке здатне виробляти таку важливу для військово-морських сил продукцію. Підприємство продовжує випускати кораблі для військово-морських сил України. Від імені командування військово-морських сил щиро вітаю колектив заводу та нас, Міністерство оборони військово-морських сил, з поповненням, з новим катером. З задоволенням чекатиме будемо його в Одесі на проведення державних випробувань, а також на найшвидше входження до складу військово-морських сил. Під радісні аплодисменти, за традицією, об борт катеру розбили пляшку із шампанським та побажали 7 футів під килим. На жаль, в нашій країні далеко не кожен день спускається на воду бойовий корабель або катер. Завод може працювати, завод може будувати кораблі. Завод намагається і докладає всіх зусиль для того, щоб продовжувати виконувати державне оборонне замовлення. Нагадаємо, цей малий броньований артилерійський катер почали будувати ще в 2019 році, але в грудні 20-го роботи було призупинено. Відновився виробничий процес лише в липні 21-го року. Попередній, сьомий катер «Гюрза-М» включили до складу флоту у вересні 2020 року. Він отримав назву «Костопіль». Допомога міжнародних партнерів Збройним силам України, зокрема Національному військовому флоту, активно сприяє становленню стабільності та безпеки в Азово-Чорноморському регіоні. Нещодавно Сполучені Штати Америки у якості матеріально-технічної допомоги передали військово-морським силам України 10 швидкісних човнів типу «Ріб». Днями на території військово-морської бази «Південь» в Одесі за участі американських колег розпочалася їх реактивація. Ці 10 семиметрових красенів призначені в основному для роботи на мілководді, де інші плавзасоби недоступні. Вони мають корпус, який по периметру обшитий надувною системою з міцного матеріалу, що дозволяє використовувати їх за будь-якої погоди. Незабаром ними користуватимуться визначені військові частини військово-морських сил, навчальний центр Національного військового флоту та Інститут військово-морських сил Національного університету «Одеська морська академія». Але перед цим спільно з американськими колегами буде проведено їх апробацію, перший етап якої вже розпочався. Обстеження човнів американською стороною, випробування даних човнів на воді з запуском двигунів, проходження по акваторії, працювання елементів там, движення вперед-назад, вліво-вправо. Чи не найбільше, появі у штатному розписі цих човнів радіють працівники Інституту військово-морських сил Національного університету «Одеська морська академія», які відтепер матимуть змогу проводити практичні заняття курсантів всіх спеціальностей самостійно, без залучення сторонньої допомоги. Даний катер забезпечує проведення практичних занять з морської підготовки не тільки на шлюпках, на веслах і під парусом, але і навчання курсантів маневруванню маломірним судном, катером під двигуном. Закріпить теоретичні знання з міжнародних морських стандартів, міжнародних правил попередження зіткнення суден, рятування на воді. Також забезпечить проведення практичних занять курсантів за спеціальністю пошуково-аварійні і водолазні роботи. Другий етап апробації буде проведено наступного тижня. Особовий склад, який закріплений за даними човнами, розпочне практичні заняття з технічного обслуговування та керування плавзасобом. Більше новин про життя України та її національний флот ви знайдете на нашому каналі в YouTube та на сторінці у Facebook. Зустрінемось за тиждень. Будьте здорові! Слава Україні!